боролися і будемо боротися з незаконними збройними формуваннями. Зараз дійсно по Україні є багато озброєних людей, МВС, СБУ, там вдало-невдало з ними бореться, які себе називають добровольчими батальйонами, там кришують бурштин на Житомирщині, там провозять контрабанду на Львівщині. Це знаєте, це післяреволюційна, післявійськова така оцього. Друге питання, яке ви підняли, це конфлікт навколо зміни менеджменту державних підприємств. Ситуація дуже проста, так? Якщо було прийнято державою рішення поміняти менеджмент, держава повинна його забезпечити. І третій момент. У президента України нема претензій, наскільки я розумію, до голови Дніпропетровської ОДА. Так? У президента є претензії, абсолютно, не тільки у президента, і у міністра внутрішніх справ, і в голови СБУ, і в нас всіх з вами, до озброєних людей, які розказують, що вони нікому не підпорядковуються. Так? Це проблема є? Є. Давайте будемо обговорювати, вирішувати і рухатись. У президента було право в Кабміну робити ті чи інші кадрові зміни? Було. Давайте ми це будемо імплементувати.